Навчання скасовується. У Берліні сьогодні не працюють школи та дитсадки. Працівники оголосили страйк. Які вимоги у вихователів та вчителів, розкаже Тетяна Логунова. Цей садочок – один із небагатьох у Берліні, двері якого сьогодні відчинені. Сюди приводять дітей з цілого району. Батьки, які не мають змоги взяти вихідний і залишитися вдома. Гарного тобі дня. О третій я тебе заберу. Бувай. Решта дитсадків, а також школи сьогодні зачинені. Вихователі та вчителі оголосили дводенний попереджувальний страйк. Я розумію вихователів і їхні вимоги. Якби в мене була така можливість, тобто вільний час, я б теж вийшла їх підтримати. Протестували демонстранти біля берлінської мерії, вимагали підвищити зарплатню. Вихователям і вчителям на 6% або 200 євро, практикантам на 100 євро. Сподіваюся, що нас почують, адже якщо зарплат не підвищать, то нам просто не вистачатиме персоналу. Це нікому не потрібно. Поки що переговори з роботодавцями проходять важко, тому ми і страйкуємо. І сподіваємося, що не дарма. Наступний раунд перемовин між сторонами заплановано на четвер. Бастуватимуть вихователі та вчителі і завтра. Далі все залежить від результатів переговорів. Якщо зарплату не підвищать, страйкуватимуть знову і обіцяють наступного разу. Акції протесту будуть тривалішими. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – німецьке бюро телеканалу «Інтер».